Протягом цієї ночі спостерігалось зменшення обстрілів позицій сил антитерористичної операції. Проте, незважаючи на мирні ініціативи України, повністю вогонь злочинці не припиняли. 9 разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка. Загалом протягом ночі терористи 24 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Слід зазначити і активізацію розвідувальних дій терористів на Маріупольському напрямку. Тут військові тричі зафіксували польоти безпілотних літальних апаратів противника над нашими позиціями.